15 липня хочу показати ще одну сім'ю, котра отрутніла. От рамочка, трошки є бджілок на цій рамці. Я їх переставляю сюди, в корпус. От тільки горбатий розплід. І все. Так само тут. 90% йдуть трутні, а не робоча бджола. Так само тут. Трутні. Горбатий розплід. Печатка горбата. Струтнева. Загрався я з виводом маток і провтикався все. Така кількість мух. Тут трошки. 2-3 бджілки. Тут повністю пусте. Зараз сюди витрясаю цих бджіл, став на краю пасіки. Сюди поставлю одну рамку з печатним і непечатним розплодом. І потім підставлю їй матку. Будемо бачити, що з цього вийде. Це номер 23. Ось 32. Це другий номер вулика. Пока.